Ярослав Орлов прийшов до бібліотеки повернути книги, які брав до карантину. Каже, йому зателефонували із книгозбірні та повідомили, що відновили роботу. Чоловік обрав книги для читання собі та дружині. Це дружина в мене хоче таке. А це Кириченка. Це політична книга, яка дуже актуальна на сьогоднішній період. Чому? Лі Куан Ю взяв, тому що треба дивитися, як люди живуть. І я дуже доволен, звісно, що бібліотека запрацювала, тому що вже теж хочеться щось свіжого почитати, хоча інтернет, але книга є книга. Чоловік додає, щоб увійти до бібліотеки, потрібно мати засоби індивідуального захисту. Багато людей, треба обов'язково пов'язка, рукавички, щоб це було. Бібліотекарка Людмила Клеменчук, яка першою приймає відвідувачів, розповідає, до першої години дня прийшли 44 читачі. Усі дотримувалися санітарних норм. Приходять, заходять, беруть рукавички, антисептиком, обробляють руки, входять до нас, беруть контрольний листочок. Дають читацький квиточок і йдуть на абонемент. Директорка Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Катерина Чабан каже, прийом відвідувачів відновився сьогодні. Заклад працює згідно рекомендацій МОЗ. Тут підтримується вологе прибирання, приміщення, дезінфекція поверхонь, з якими контактує користувач. Відвідувачі мають змогу вибирати літературу на абонементі, користуватися послугами читальних залів. Директорка додає, ми відновлюємо роботу наших клубів. І вже в цю неділю у нас будуть займатися групові заняття, але з дотриманням тих рекомендацій МОЗу, а саме одна людина на 5 квадратних метрів площі. Наші площі дозволяють утримувати в одному, припустимо, читальному залі, може бути 25 осіб одночасно. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.